Виникла ідея після того, як не змогли забрати хлопців, дуже довго шукали автомобіль, на якому можемо їх евакуювати. Поки ми його шукали, хлопців, на жаль, загинули, вони поранені, ждали евакуації. Тому після того ми вирішили, що в нас має бути одна чергова машина підготовлена на ось такі дії. Коли ми вже таку машину підготували, то ми подумали, чому вона буде стояти просто в гаражі. Поїдемо і будемо працювати на ній, робити якусь роботу. Поїхали в Бахмут, це якраз був період, коли точилися запеклі бої в Сєвєродонецьку, і наші хлопці відступали до Лисичанська. Нам сказали, що хлопці, ви беріть, мабуть, їдьте звідси, бо вас тут вб'є, завалить, і ми навіть не знаємо, ви ні до кого не прикомандировані, ніхто за вас не знає. То, що ви хочете допомогти, це дуже хорошо, але дуже би не хотілося вас тут загубити. Тому, каже, ми переносимо зону евакуаційну на Дружківку, каже, вернетесь через тиждень. Тоді вдалося попрацювати трошки з пораненими. Десь забирали, на Бахмут підвозили, десь з Бахмута на Дружківку. Бувало, і одну людину забирали, бувало, що машина повна була під зав'язку. В основному давали не тяжких поранених, так як з тяжкими пораненими має бути медсестра, а ми, як волонтери, просто по власній ініціативі не маємо должного медицинської освіти. В якийсь момент приїхали в Бахмут, в лікарню, забрати пацанів, і там натикнулися на двох танкістів. Їм прилетів, я не пам'ятаю, вони казали, який снаряд, що повезло, що були люки відкриті, їх повністю викинуло з люку після попадання снаряду. І в хлопців, ну реально, на вигляд 100% опіків. Дружківки скинули бомбу. І таке відчуття було, коли я сидів всередині, що я зараз вийду, ми жили в госпіталі, що я зараз вийду з госпіталя, і там взагалі вижене поле буде, що там нічого взагалі нема. Ти трохи і по полях поїздили, і кажу, кілометражі добрі накрутили до Дніпра і назад. Тобто в день ми приїжджали по 500, по 550 кілометрів. Так як машина не нова, машина 2003 року, то трохи її було важкувато. І вона в нас і перший раз розсипалася, але вона так. Ще кубки трималися, а другий раз в неї вже колеса зійшлись вдвоє. Солярка закінчується, машина розлазиться, і так і ми вже на цих похилившися колесах з швидкістю 70 кілометрів в час єлі-єлі дошкандибали до Хмельницького. От машина вже місяць стоїть там, як можна побачити, вже розсипалось з ходової все. Да, то замовляємо, робимо. І, напевно, вже наступний напрямок будемо брати Херсонський.